Вітаю, шановні дітки! Сьогодні в мене є для вас невеличка загадка. Сподіваюсь, ви їх любите. Ну що ж, поїхали? Ця смішна мала тваринка дуже схожа на дитинку. Бігає, кривляється, на гілках гойдається, бо не звикла до порядку. Африканські? Ну, мо, дітки, ви вже знаєте відповідь? Дам вам невеличку підказку. Ця тваринка дуже любить банани. Правильно, це мавпинятко. Дякую за перегляд. Любі друзі, не забувайте залишити лайк та підписатись. Побачимось!